пропрацьовуємо усіх контактних лікарів, тобто які сконтактували з хворими. Вже з 48 проведених досліджень ми маємо 8 підтверджених випадків. Що стосується жінки, яку не тестували, що хворіла одразу. Ну, жінка хворіла одразу на пневмонію. Усі випадки пневмонії, вони зараз досліджуються. І щодня, вже з сьогоднішнього дня, ми проводимо дослідження пневмонії, усі випадки пневмонії. Так званого нульового пацієнта, тобто той, хто міг її заразити, на жаль, встановити не вдалося. Зараз пропрацьовуються усі контакти цієї особи з метою встановити все ж таки, де був той контакт, за рахунок якого вона могла захворіти. Але на даний момент такої інформації, що ми його знайшли, немає. Ми приймемо ряд рішень, необхідних для проведення комплексного вирішення ситуації по лікарні. Це, зокрема, буде стосуватися тестування хворих, які там знаходяться. Це буде стосуватися тестування медичного персоналу. І це буде стосуватися проведення графіків проведення дезінфекції і виведення фактично лікарні в можливість роботи в нормальному режимі.